До вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет. Відсьогодні на всіх постійних маршрутах тролейбусів комунального підприємства «Черкаси Електротранс» обстежуватимуть пасажиропотік. Протягом 3 днів до 12 квітня працівники підприємства, представники Черкаської міськради та члени громадських організацій долучатимуться до пасажирообстеження. Усі охочі мешканці міста також можуть брати участь. Такі обстеження періодично проводять для уточнення планів руху, перерозподілу рухомого складу та складання планів розвитку транспортної мережі. Подивитися на тварин та погратися із ними відтепер можна у просвітницько-розважальному етнографічному комплексі «Зерноленд», що у селі Івківці Черинського району. Нині там працюють над створенням власного зоопарку. Зі слів засновника комплексу Назара Лаврінінка, найбільше таке спілкування із тваринами подобається дітям. Чим саме, розповість Тетяна Рева. Отакий ріс він у нас. Добряниками кормили його, старалися, бо любили ж. Був у нас таким улюбленцем, син приїжджав з Дніпропетровська, то це для нього було, все спрашує. Мам, я як приїду, треба обов'язково, треба, каже, буде навістити його. Кажу, поїдемо, звісно. Тамара Вакуленко частує косулю печивом. Рік тому Борю, так назвали тварину, знайшов чоловік у сусідньому селі Головківка. Воно було манесеньке, тільки народилося, бо на ножках воно не стояло. Мокрий такий був. Вони ж, а мене муж працює мастером ліса. Знаю ж всі його. Ну, дітвора прийшла ж і спрашує, що ж нам, що ж ним, куди ж його такий маленький. Ну, муж мене погукав і спрашує, візьмемося вигодувати. Ну, давай-ку візьмемо, будемо кормити його. Ну, а так ми його і випаювали молочком 2 місяці, а потім на кашки, в общем, так і виростили. Другу домівку Боря отримав у просвітницько-розважальному етнографічному комплексі «Зерноленд», що на Чигиринщині, розповідає його засновник Назар Лавріненко. Тут у косулі з'явився власний вольєр та догляд. Ми подивилися на нього, він дуже гарний, він має подобатися дітям. От ми зробили таку повністю клітку і зверху, і з боків, скрізь ми закрили сітки, тому що він дуже сильно стрибає. От і зробили йому належні умови для того, щоб він тут мешкав. Можливо, знайдемо йому пару. Нині у Зерноленді працюють над створенням власного зоопарку. Вівці романівської породи, косулі, коні та свійські птиці. З ними відвідувачі зможуть погратися та зайти до вольєрів. А ще тут чекають на поповнення, розповідає Назар Лавріненко. Тут у нас будуть поряд, далі у нас будуть ось кобилки, десь Бог буде лошадка. Поставимо лошадку, от птицю, індики, гуси, щоб дітки могли з ними пограти, зайти прямо в загорожу і побавитися з ними, відчути, що це жива тварина, жива птиця. Ідея зоопарку вона виникла не сьогодні, вона виникла значно раніше, тому що дітки приїжджають до нас частенько, і міські діти переважно, вони хочуть побачити живих тваринок. Своїми враженнями від тварин ділиться другокласниця Маргарита Ковальова. Дівчинка приїхала до Зерноленду разом з однокласниками на екскурсію з міста Кропивницький. Вони подобаються, вони такі пушисті, як котики. Вони різних кольорів, пушисті, добрі. Зі слів вчительки початкових класів Наталії Полякової, на дітей таке тісне спілкування з тваринами впливає позитивно. Діти наші проживають в місті Кропивницькому. Звичайно, для них це дуже цікаво. По-перше, вони ніколи не бачили живих тварин так зблизька. Це тільки другий клас і наша перша екскурсія в живу природу. Тому якраз зараз ми з природознавства це все вивчаємо, і діти спостерігають зараз це своїми очима. Тетяна Рева, Олександр Кулик, новини. А наступний випуск новин переглядайте о 8:30. Побачимось.